Що ж, ми продовжуємо підсумки дня і нагадаю, що поки парламент ухвалює законодавство, яке має боротися з олігархами та олігархічними ЗМІ, тим часом певні олігархи навіть продовжують посилювати свій монопольний вплив саме у сфері медіа. Про все це і про вплив, зокрема, на всі ці процеси нового законодавства щодо олігархів, зокрема того відомого законопроекту про олігархів, який зараз проголосували у другому читанні у Верховній Раді. Про все це будемо говорити з виконавчим директором Національної асоціації медіа Катериною М'ясниковою. Пані Катерино, я вас вітаю. Вітаю. Я почну з того, з головних таких новин, які спіткали останні дні ЗМІ. Знаємо, що пан Шуфрич, народний депутат України, із за дивним збігом обставин, на мою думку, ще й голова Комітету з питань свободи слова, він придбав 60% акцій каналу «Перший Незалежний». Ми пам'ятаємо, що цей канал пов'язують із Козаком і Медведчуком. Це таке об'єднання трьох каналів – NewsOne, ZIK і 112. І він це пояснив так, що він хоче захистити трудовий колектив, їх права і таким чином відстоює, як то кажуть, справу порятунку саме колективу. Скажіть, будь ласка, чи дійсно це так? Чи це просто такий елемент захисту тих активів, які накопичувалися довгими роками? Ну, як на мене, член парламенту і народний депутат, і голова комітету свободи слова має багато інструментів для захисту прав журналістів. Це прийняття прозорих, зрозумілих, виконуваних законів. І, власне, ніхто не відміняв депутатський нагляд, ніхто не відміняв депутатські запити. Власник, як гарант незалежності журналістів, ну, мені здається, виглядає, без сумніву, кожен власник медіа має поважати і професійні права, і незалежність медіа, яким він володіє. Але питання в тому, що мені здається, що це скоріше такий офіційна версія придбання каналу, тому що я ще раз кажу, що у депутатів є механізми забезпечення прав журналістів не тільки одного каналу, а журналістів загалом. Ми ж розуміємо, що капіталізація цього інформаційного ресурсу, вона тривала довгий час. І в даному випадку, чи не здається вам, що йдеться, зокрема, про те, щоб не допустити того, щоб повертати потім було дуже дорого цей капітал, який створювався? Ну, якщо ви маєте на увазі ті три канали, які підпали, власне, під санкції Ради національної безпеки, тому що, власне, журналісти з цих каналів, так би мовити, заявили про створення Першого Незалежного, то, наскільки я розумію, головним капіталом там було все ж таки ліцензія і доступ до ефірного мовлення, цифрового наземного телебачення і так далі. Звичайно, є ще там обладнання і різні такі речі, мовлення, але в ефірному телебаченні найбільша частка – це ліцензія. І, власне, мені здається, що скоріше тут ми будемо бачити в майбутньому, якщо канал буде допускати певні, можливо, порушення стандартів або будуть мати певні неоднозначні ситуації, тоді вони матимуть можливість сказати, що до каналу апелюють не тому, що він порушує стандарти або законодавство, а тому, що його власник є опозиційним політиком. Добре, якщо говорити щодо ситуації з прийняттям законопроекту про олігархів, наскільки це буде протидіяти от таким механізмам щодо, як то кажуть, начебто відстоювання свобод там і прав завдяки там інформаційного ресурсу, але ми знаємо, що з іншої сторони йдеться зовсім про інше. Ну, дивіться, як юрист і як директорка асоціації можу сказати, що ми аналізували багато цей закон. І поки що, на жаль, ми не бачимо остаточного тексту, тому що під час голосування було декілька змін внесено, які ще не відображені в тексті. Тобто ми не бачимо, які остаточні будуть формулювання в законі. Але закон, як на мене, не містить достатньо механізмів для реалізації того задуму, який в нього закладений. Тобто досить неоднозначне визначення медіа, тому що олігархом
визнається особа, яка має політичний вплив і яка володіє медіа. Медіа в законодавстві не визначено. Тому зараз те, як написаний закон, можна читати, що це власник компанії, яка має в користуванні частотний ресурс. А вибачте, частотний ресурс у нас з моменту, коли запроваджений був цифрове телебачення, частотним ресурсом у нас володіє не телеканал. Тобто, наприклад, не телеканал там Інтер є власником ресурсу, є оператор, який надає йому відповідні послуги. Це перше. І друге, що мене в законі певним чином непокоїть, це роль Національної ради, тому що Національна рада має визначати, чи є доброчесним, чи недоброчесним відповідний власник, якому планується передаватися власність на той чи інший телеканал або радіоканал, на медіакомпанію. Справа в тім, що Національна рада не є фіскальним органом. Вона не має доступу до інформації фінансової громадян. Вона не може їх перевірити. Навіть якщо її нададуть, то перевірити валідність, тобто чесність, правильність поданих документів, Національна рада не здатна. І їй такі ресурси не надаються. Тому яким чином вона буде це робити – велике питання. Велике питання. Насправді ми мали розмову із членом Нацради з питань телебачення і радіомовлення Валентином Ковалем. І він про те казав теж про це саме, що ви сказали, що насправді в цьому законопроекті 3 згадування про Нацраду телебачення та радіомовлення. А як гадаєте, це буде удосконалюватися? Тому що ми знаємо, що багато депутатів, взагалі фахівців, кажуть, що це така ще база, і цей законопроект, там в майбутньому закон, він ще буде, як то кажуть, рихтуватися. Знаєте, як юристика і практикуюча юристка, я дуже проти експериментів на людях. Тому що виглядає так, що спочатку ми спробуємо застосувати цей закон, на практиці парламент побачить, хоча ми вже бачимо, ті, хто працюють в галузі, ті, хто працюють з Національною радою, що Національна рада не може виконати обов'язки, покладені на неї цим законом. І далі будуть пропонуватися зміни до закону. Що може мати, що окрім того, що ми втратимо час, може бути наслідком цього? Знову ж таки, звинувачення Національної ради в тому, що вона не здатна виконати свої обов'язки. Знову ж таки, соціальна напруга з приводу відсутності належного регулювання. У нас от тільки нещодавно була ситуація з тим, що не всі канали виконували норму закону про мови. Національна рада з об'єктивних причин не може притягати до відповідальності цього закону. Всі, знову ж таки, шишки полетіли на Національну раду. Тобто я думаю, що да, буде, якщо дійсно захочуть, щоб цей закон працював, то будуть змушені його змінювати, а для цього потрібно прописувати дуже великі, громісткі, але при цьому деталізовані і продумані механізми, як взагалі цю доброчесність встановлювати, знаєте. Ну, а взагалі, от як ви ставитеся до того, щоб розширити повноваження Національної ради телебачення та мовлення, тому що от такі великі холдинги певних олігархів, там 1+1, там Starlight Media і так далі, тобто такої трійки олігархів, ми знаємо, про кого йдеться, так, вони проти такого посилення, як то кажуть, впливу Національної ради та радіомовлення. Ми розуміємо, напевно, чому, але все-таки це ж видавалося, всі ці ліцензії видавалися цією радою. Тобто, чи не йдеться тут і про порушення, зокрема, з боку цієї ради? Ну, дивіться, мені здається, що взагалі на роль Національної ради треба дивитися в часі. Да? Тому що, з одного боку, я погоджую, що Національна рада потрібно, принаймні, уточнити, деталізувати її повноваження і точно надати ресурси на їх реалізацію. Тому що, наприклад, Національна рада має перевіряти структури власності, які щорічно подають медіакомпанії, але Національна рада не має людей, які можуть це оперативно і якісно зробити. Тому вони, на жаль, змушені робити вибіркову якусь перевірку, а й встигати потім впродовж року ще доперевіряти всіх інших. Це з одного боку. З іншого боку, ми ж не можемо не пам'ятати, що, власне, Національна рада в певні періоди
періоди Помаранчевої революції, в періоди президентства Януковича була таким потужним, ефективним інструментом примусу. Да? Тобто Національна рада періоду Януковича фактично майже знищила регіональне мовлення в країні. Вони роздали ці цифрові ліцензії, які ми досі не можемо закінчити. Тобто фактично Національна рада допомагала формувати олігархічні медіа? Дивіться, без Національної ради не може виникнути жоден телеканал. Національна рада видавала ліцензії. І знову ж таки, Національна рада видавала загальнонаціональні ліцензії, і це окей, тому що ми маємо мати національні медіа. Інше питання, що з початку, з першої Національної ради головування Петренко і потім за голови Холода і далі, Національна рада ніколи не мала стратегічного плану. Да? Тобто вона не дивилася на ринок і не казала, нам потрібно 5 загальнонаціональних каналів, всього, 10 загальнонаціональних радіостанцій і стільки-то регіональних компаній. Ліцензії видавалися, наприклад, ж ніхто не буде сперечатися з тим, що мережа каналу НТН була просто сформована за вказівкою тоді адміністрації Януковича, просто тому, що вони вирішили, що їм потрібен ще один канал. А чи може рекламний ринок витримати таке навантаження? Чи може він утримувати таку кількість каналів взагалі на квадратний сантиметр аудиторії? Добре, а мережа інших каналів, так? Мережа каналів Пінчука, Ахметова, Коломойського, вони ж теж формувалися. От таке враження, що завідомо розумілося, що це хто є власники, чи Нацрада цього не могла знати. Тому що щодо саме засновників, ось зміни щодо законодавства по роботі Нацради, вони були внесені не так давно, я пам'ятаю, так? Закон про Національну раду змінювався вже десятки разів, вносилися різні уточнення. Він дійсно застарілий, як закон про телебачення і радіомовлення. Але, знову ж таки, канали, які ви називаєте олігархічними, які належать людям, які згідно нового закону потенційно можуть бути визнані олігархами, вони ж належали різним людям. Тобто, якщо пригадати, група 1+1 не була заснована Коломойським. Вона була заснована паном Раднянським, і це був актив, який був придбаний Коломойським. Так, я думаю, що в тому числі і з метою гарантування, створення певних публічних гарантій недоторканності або належного ставлення до його інших бізнесів. Так? Наприклад, Інтер теж не створювався на перших початках теперішніми власниками. Тут Україна. Україна створювався, без сумніву. Група Starlight Media теж створювалася первинно тими власниками. Вся група Starlight Media. Власне, тут проблема в іншому. В тому, що з одного боку великий бізнес вважає єдиним можливим гарантувати свою певну недоторканність і незалежність – це мати медійну компанію. З іншого боку, відсутнє ефективне законодавство, яке би гарантувало, скажімо так, про концентрацію не можна казати, у нас 4 групи, 33 канали. Жоден антимонопольний комітет не доведе, що це монополія. Да? І це не є монополією згідно монопольним законодавством. Тут скоріше питання певної прозорості, власності і фінансування, тому що, як на мене, якщо б ці канали були бізнесом, тобто вони б заробляли на своїй аудиторії, і вони б відповідно служили лише інтересам своєї аудиторії, не було б проблем, хто їх власник. От питання в тому, наскільки закон майбутній про олігархів, він зможе, як то кажуть, дати таку можливість для держави, щоб вона могла спілкуватися з тим чи іншим олігархом з позиції сильного. Тому що ми розуміємо, що ЗМІ, як ви вже самі сказали, що ЗМІ дає силу олігарху, як то кажуть, все ж таки навіть спілкування з певними представниками держави. Зараз, коли, наприклад, цей законопроект буде ухвалений, наскільки це допоможе? Чи все ж таки механізми там не настільки адекватно прописані? Я, чесно кажучи, дуже проти таких формулювань, як держава говорить з позиції сили.
держава, яка говорить з позиції сили, в нас Білорусь. Ну, вона спілкується з медіа з позиції, з позиції сильного. Тобто з позиції не те, що чиновники там спілкуються, намагаються знайти якийсь компроміс з олігархами, а позиція того, що поставити перед фактом, що це має бути так. Навіть, знаєте, є один журналіст сказав про те, що Ахметов колись сам сказав, що з олігархами треба, ну це якби за моєю інформацією, так, що треба, як то кажуть, олігархів поставити перед фактом. Я не знаю, я думаю, що держава з власниками медіа і з медіакомпаніями може спілкуватися лише з позиції інтересів, законних інтересів аудиторії, громадян. Тут потрібно розуміти, що саме, для того, щоб цю дискусію, яку зараз намагаються вести в розрізі закону про олігархів, і вести фахово, треба спочатку голосно і внятно сказати, в чому проблема. Проблема в тому, що через ці медіа ці бізнесмени можуть впливати на результати виборів, можуть впливати на державну політику, можуть впливати на якісь, наприклад, питання інформаційної безпеки, її захисту чи не захисту. І тоді, коли ми зрозуміємо, а це можна зробити завдяки тому, щоб, як, наприклад, була спроба в проєкті закону про медіа, описати вимоги до чіткі, зрозумілі, вимоги до таких речей, як там популяризація чи не популяризація комуністичного режиму, тоталітарного режиму, висвітлення конфлікту і так далі. Якщо будуть зрозумілі правила, єдині для всіх. От для великих і для малих, для тих, хто власником олігарх і тих, хто є, мовно, приватний бізнесмен, у якого немає на політики, поки що немає на політику впливу. І якщо всі цих правил будуть дотримуватись, то буде, в принципі, порядок. Да? І, може, в олігархів буде менше інтересів мати у власності і підтримувати якось фінансово ці канали. Тому що, знову ж таки, дивіться, ми з вами обговорюємо там 5 людей, чи 5, чи 6, які потенційно можуть потрапити в цей список. Поїдьте в будь-який районний центр чи обласний центр і подивіться, там настільки ж принципово мати медіа, якщо ти місцевий бізнесмен чи місцевий політик. Тому що ти там будеш мати куди більше впливу на свій конкретний місто X, якщо ти маєш одну радіостанцію чи одну телекомпанію. І ти будеш все, що хочеш. І там у нас президент який? 6-й, да? А у нас є райони, де голова району не змінився ніколи. От дивіться, до речі, щодо вибірковості. От ви сказали про вибірковість, і я зараз, ви згадали 6-го президента, а можна я згадаю 5-го президента, так? Ми пам'ятаємо, що сам канал там 5-й, він теж формувався і здобував свою популярність на фоні там певних політичних змін в нашій державі. І знаємо, що згодом при президентстві пана Порошенка стався новий канал, він був створений «Прямий». І в даному разі, чи не здається вам, що Нацрада керується певною вибірковістю? Ми бачимо, що з каналами, там, які пов'язані з Медведчука, розправляються і так далі, а з тими каналами, які належать там Порошенку, вже якби Прямий, він підтвердив, що його канал, але вони ж теж відробляли в певні часи, певні політичні моменти, вони керували, маніпулювали. Тут я не буду виражати позицію своєї організації, це моя виключна позиція, але я думаю, що якщо би і були докази певного підтримки тероризму щодо інших власників, діюча влада би не мала ніякого пієтету, тут інша ж проблема була, питання впливу на політичне життя, про яке йдеться і про в законопроекті про олігархів. Якщо ми говоримо, по-перше, як буде застосовуватися закон про олігархів, ми ще не бачимо з вами. Він тільки прийнятий. Звісно, критерій, що якщо політик впливає на... Якщо читати його, ЗМІ, то 5-й президент України підпадає під ці критерії, якщо їх читати так, як хочуть їх читати автори. Якщо їх читати так, як вони читаються юристом, то там багато питань, взагалі, хто взагалі може бути визнаний олігархом. Але питання в тому, що канали, які були закриті, вони були там закриті, тому що їх власник
був причетний, ну або його підозрюють, і є, як я розумію, певні дії зараз доведення його причетності до фінансування тероризму. Згідно закону про санкції, це єдиний випадок, коли Рада національної безпеки може застосовувати санкції до громадян України. Ми ж пам'ятаємо добре, що коли пан Порошенко обіцяв там продати свої активи в Росії, він це не зробив, коли обіцяв, і про це є багато розслідувань і так далі. Тобто тут теж не факт, чи пов'язані ні активи і фінансування там тих самих каналів з Україною чи з Росією. Тут теж, якщо розбиратися, думаю, можна накопати на СБУ, на все, що завгодно. Якщо я правильно слідкувала за останніми президентськими виборами, я, мабуть, думаю, що для нашого діючого президента п'ятий президент – головний опозиціонер, правда? Ну, тобто, з огляду на його реакції всі і на коментарі. Я думаю, що якщо б були зараз якісь формальні можливості, мінімальні, притягнути прямий чи п'ятий, чи там якісь інші структури Порошенко до відповідальності, це б зробили дуже швидко. Мабуть, поки що не виходить. Тобто, пані Катерино, от на завершення, ми розуміємо, що має все ж таки і змінюватися ситуація щодо власників каналів, тому що, наприклад, якщо бачите там європейські канали, дивитися структуру власності, то навіть в них дуже багато державних каналів там, і в них там частка приватна там 12%. Ну, я от цікавилася. Ну, тобто зовсім інша структура власності. То наскільки ми бачимо, що ми йдемо в цьому ракурсі? Тому що ми ж маємо змінювати цю всю парадигму. Наскільки це можливо в Україні зараз? Тому що ми розуміємо, що телебачення – це дорого. Дуже складне питання, тезисно. Перше, в західному світі державне телебачення з'явилося раніше, і тому в них така структура власності. Друге, Україна – права держава, тут не можна забирати власність просто тому, що змінилися закони. В нас власність – це є конституційне право. Тому потрібно створювати такі ефективні, прозорі і зрозумілі механізми регулювання медіа, щоб власникам, які хочуть, окрім того, щоб мати медіа як бізнес, хочуть реалізовувати через нього ще й свої політичні або бізнесові інтереси, просто не могли, або для них було б це дуже складно робити. Як це зробити, пане Катерино? Для цього треба приймати велике комплексне законодавство. Тобто це мають бути зміни і до МКУ діяльності, правильно, і до закону про медіа, і закон про олігархів має теж бути має повністю. Я не певна про закон про олігархів, тому що я ще досі не бачу, яка це може бути юридична конструкція, але нам потрібен новий закон про аудіовізуальні послуги, нам потрібен новий закон про Національну раду, новий закон про інформацію, про рекламу і так далі. Пані Катерино, я вам дякую. Я думаю, що будуть рухатися в цьому напрямку. Я нагадаю, що з нами була директорка Національної асоціації, виконавчий директор Національної асоціації медіа Катерина М'ясникова. Я ж з вами прощаюся. До нових зустрічей.